підсумовуємо день. Мої вітання. Львівська обласна комісія з надзвичайних ситуацій прийняла рішення щодо вивезення твердих побутових відходів зі Львова. Це повинні зробити впродовж 5-7 днів. Окрім того, обласна влада звернеться до керівників полігонів області, щоб прийняли львівське сміття. А голова Львівської облдержадміністрації скерує листа до Кабміну з приводу бездіяльності Львівської міськради. Йдеться про невиконання проектно-технічної документації зі спорудження дамби на Грибовицькому сміттєзвалищі і зменшення обсягу інфільтратів. За 2 тижні Львівською міською радою не виконаний жоден з 7 протоколів, жоден з 7 пунктів доручення, які передбачали ліквідацію надзвичайної ситуації, яка може виникнути на Грибовицькому сміттєзвалищі. Винних у смерті загиблих на Грибовицькому сміттєзвалищі шукатимуть слідчі із Рівненської області. Про це повідомив генпрокурор України Юрій Луценко. Як відомо, незалежна харківська експертиза встановила, що сміттєзвалище не підпалювали, відбулося самозаймання. Відповідальність, власне, керівників комунального підприємства вже визначена. Їм вручені підозри і закінчується досудове слідство. Тепер слідство має оцінити роль керівництва Львівської міськради. Я ніде не говорив про те, що планую вручити підозру судовому. Я просто не можу це виключити. Бо зараз ми вивчаємо листи, доручення і визначаємо, хто вчинив службову недбалість. Уже з 1 квітня українці, які хворіють на серцево-судинні недуги, цукровий діабет та бронхіальну астму, отримуватимуть ліки безкоштовно. Про це напередодні заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на засіданні Ради регіонального розвитку. Також голова уряду наголосив, що в Україні потрібно продовжувати реформу децентралізації влади. Із Ради регіонального розвитку повернулася наша Оля Тимуляк, вона розповість більше. 95% усіх доріг в Україні потребують ремонту. Таку цифру назвав міністр інфраструктури України. Цьогоріч у планах відновити 2000 кілометрів дорожнього покриття. Окрім того, реформуватимуть і «Укравтодор». Створюється дорожній фонд, в який будуть надходити акцизи з пального. І це буде цільове спрямування коштів. Вперше ми будемо мати нормальну ситуацію, коли кожен водій, який заправляє свій автомобіль, буде знати, що кожна копійка з цих грошей йде на дороги. В 2018 році це буде 50% від цих надходжень, 2019 – 85%, з 2020, я сподіваюся, назавжди – 100%. Це номер один. Друге – це децентралізація «Укравтодору». 120 тисяч кілометрів доріг з 1 січня 2018 року переходять на муніципальний рівень, тобто області і нижче. Система ж охорони здоров'я в Україні повинна кардинально змінитись вже до 2020 року. Перший її етап впроваджуватимуть цьогоріч. Вже у липні цього року ми переходимо на зміну системи на первинній ланці, де пацієнти, громадяни вибирають свого первинного лікаря, підписують декларацію з лікарем, що вони будуть до нього або до неї ходити, і лікар буде отримувати кошти за кожного пацієнта, з яким вони мають підписану декларацію. Це є інша система фінансування. А пацієнти будуть розуміти, бо вже виписані, які послуги надані на первинній ланці, вони мають бути надані безкоштовно. А от українська школа кардинально новою буде вже наступного року, твердить міністр Лілія Гриневич. Одним із етапів впровадження реформи є створення опорних шкіл. Діти старшого віку шкільного навчаються в дуже маленьких школах. В школах, де один вчитель може викладати в сільських територіях 5-6 предметів. Зрозуміло, що в цих дітей немає якісного доступу до освіти. Цього року ми виділили 300 мільйонів гривень для закупівлі природничо-математичних кабінетів для опорних шкіл. 300 мільйонів гривень для об'єднаних територіальних громад, щоб покращити стан опорних шкіл, а ще 200 мільйонів гривень на шкільні автобуси. Говорили і про реформу децентралізації влади та її вплив на формування місцевих скарбниць. Місцеві бюджети зросли з 69 мільярдів в 2014 році до 147 мільярдів минулого року. Цього року мають вийти на показник в 170 мільярдів. Це означатиме зростання в 2,5 рази. Частка місцевих бюджетів в зведеному бюджеті країні також збільшилася і впритул наблизилася до 50%. Це ніколи не було за всю історію України.
На Львівщині уже створено майже 30 об'єднаних територіальних громад. Процес об'єднання дає людям можливість реально долучатися до управління і дає відчуття господаря власному долі. Це найголовніше. Ну а окрім того, це фінансовий ресурс, тому що по деяких бюджетах зростання є від 2 до 10 раз. А це, звичайно, дуже-дуже суттєво. До кінця року їхня кількість суттєво зміниться, адже місцеві громади самі ініціюють об'єднання територій. На сьогоднішній день до бюджету міської ради не поступає такий вид податку, як податок фізичних осіб. Він поступає до районного бюджету. При об'єднанні цей податок буде поступати до бюджету громади. Це немало, не багато, більше ніж 15 мільйонів гривень. Окрім того, фінансовому розвитку регіонів сприяють і міжнародні фінансові установи, такі як Європейський банк реконструкції та розвитку та Європейський інвестиційний банк. Ольга Тимуляк, Олег Греб. Новини. Соціально значущі програми для Львівщини. Обласні обранці затвердили на сесії план розвитку та розбудови доріг області, подбали про внутрішню безпеку громадян, а ще підтримали чималою копійкою культуру та освіту регіону. Головне – мир та захист країни. Обласні обранці виділили 11 мільйонів гривень на військове забезпечення Львівщини. До програми включені 32 військові частини. Основні ж акценти ставитимуть на дві – це 80-ка та 24-та бригада. Це є ремонт тої техніки, яка у нас є зараз, автомобільна техніка, в першу чергу. Це є засоби зв'язку, це є придбання засобів зв'язку, це є приведення в належний стан і приведення до нормальних умов для проживання військовослужбовців як в польових умовах, так і під час повернення на місця постійної дислокації. Окрім підтримки захисників на передовій, немалу увагу приділятимуть і на мирних територіях. Наразі на Львівщині діє спеціальна програма протидії тероризму. Основні аспекти – кібербезпека та спостереження онлайн. Ми в реальному часі можемо бачити всі відеокамери міста. Маємо надію, що ми зможемо це зробити, і коли будуть встановлені відеокамери по районних центрах. Тобто ми були ініціаторами створення двох програм – «Безпечне місто» і «Безпечна область». І в рамках цих ми хочемо створити повний комплекс, такий, який би діяв на території області, щоб ми могли вчасно запобігати проявам антитерористичного характеру. Окрім терористичної, в області планують уникнути небезпеки і на автошляхах. Загалом на ремонт доріг Львівщини заклали більше 170 мільйонів гривень, а це більше 70 кілометрів автотраси. Однак у проєкті наразі немає переліку конкретних доріг або хоча б напрямів роботи. Я думаю, що департамент профільний вже сьогодні знає, на які саме дороги в майбутньому підуть державні кошти, тому ми частину коштів дамо сюди, частину коштів, як я вже сказав, на дороги загального користування, не на комунальні дороги. Тобто я думаю, що в межах тижня-двох відповідно профільна комісія з цим питанням визначиться. Немалу суму виділили в області на підтримку освіти Львівщини. 77 мільйонів гривень мають освоїти освітяни за 3 роки. Покращення матеріально-технічної стану шкіл об'єднаних територіальних громад. На це виділено 15 мільйонів гривень, 22 мільйони гривень є виділено на покращення матеріально-технічного стану закладів опорних шкіл і шкіл з поглибленим вивченням природничих і математичних дисциплін. Також є 15 мільйонів передбачено на закупівлю автобусів. Ну і решту суми є дуже дрібні. Ще одна комплексна програма, яка отримала добро від обласних обранців – культура. Там працюватимуть у 9 напрямах. Основна підтримка спрямована на музеї, бібліотеки, театри та народні доми. Окрім цього, в пріоритеті фестивалі, гастролі та концерти. Поїздки на Схід – 1 мільйон гривень передбачені на делегування національно-патріотичних і високопрофесійних івентів на східні терени для наших українців. Також поїздки за кордон, основному на ближні зарубіжжя, де компактно проживають українці – Польща, Словаччина, Угорщина, що є дуже важливим. Підтримка музичних шкіл. Віталій Гамадин, Тарас Фомін. Новини. Далі про те, як саджають ліс, прем'єру вистави та новини спорту. Залишайтеся з нами. Львів'яни долучилися до Всесвітнього дня захисту лісу. Це міжнародне свято відзначають щорічно 21 березня у день весняного рівнодення. Він, за традицією, вважається першим днем весни і є символом нового життя та нових починань. Тому на Львівщині в Міжнародний день лісів з'явилися молоді зелені насадження. Село Зіболки Жовківського району. Тут за планом масова висадка лісу. Інструктаж для садівників від головного лісничого. Ми робимо ямочку руком,
натиснемо зверху донизу і робимо таку щілину. Цей веселий гурт людей зовсім не лісівники, а працівники Жовківської райдержадміністрації. Зізнаються, свої звичні та комфортні кабінети залюбки змінили на поле. Одягнули зручний одяг, гумовці і приїхали садити ліс. Більшість вихідців у нас з сіл, тобто для нас кабінети вдень, вечором, тобто буденна робота, тому, але наші люди з радістю зголосили долучитися до акції. Така співпраця держслужбовців та лісівників відбувається вже 5 років поспіль. Ми робимо свій внесок збереження природи. Ми завжди приурочуємо, садимо ліс. Наприклад, тут минуло, коли була Майдан, події на Майдані, приурочили Небесній Сотні раз посадку. Сьогодні приурочена посадка до дня Всесвітнього дня лісу. Ну, завжди якісь такі акції, і ми беремо участь. Раніше на цій ділянці росли сосни, однак через поганий стан деревини їх зрубали. Зараз помічники лісівників вперше садять мішаний ліс – ялинки, сосни, модрини та дуби. Перший рік тут планується за ними 4 догляди. Планується за в тому насадженні, де ми будемо вкошування проводити трави, виробляти чагарники, які, бо сосна світолюбива порода, вона вимагає, вона хоче рости на сонці, на освітленою. І 190,3 гектара плану посадки на цей рік, ми вже більше 128, вже десь порядка 130 ми вже гектарів посадили. Тобто вже на даний час посаджено. Ще тиждень часу і ми вже посадки основні закінчимо. Лісівники розповідають, здебільшого не приймається всього 5% нових насаджень. Аби саджанці виросли хоча б на метр, потрібно 4 роки. До прикладу, ось ці у зіболках ростуть вже 5 років, а ці – 10 і більше. Ірина Качмарик, Андрій Рулюк, новини. День особливих людей. В грудні 2011 року Генеральна асамблея оголосила 21 березня Всесвітнім днем людей зі синдромом Дауна. Сьогодні відзначають 12-ту річницю під гаслом «Мій голос, моє співтовариство». Не залишилися байдужими до такої дати і львів'яни. Найулюбленіша справа ось цього молодого хлопця – читати книги. Як тільки увійшов до зали бібліотеки, одразу ж побіг обирати нову історію для читання. Розповідає, найбільше до вподоби йому пригодницькі твори, яких у Ростислава є понад сотня. Крім того, юнак любить декламувати вірші. Довго мені. Ой, я не хочу бити. Пісто, пістербів, старшого питаю, а ти знаєш, кажу, знаю. Юлія – дівчина активна, зізнається, кожен день в неї розписаний по годину, адже вона і співає, і танцює, і навіть грає в театрі тіней. До акції «Вмілі ручки» вона долучається залюбки, каже, малювання її надихає. То до Великого дня відкритки. Батька і писанка. Люблю малювати, співати. Учасники акції – діти різного віку. Артему тільки 6, проте він вже став справжнім джентльменом. Мати хлопчика розповідає, він завжди відчиняє двері та дбайливо ставиться до дівчат. Такі заходи, запевняє вона, розвивають його як особистість. По-перше, це соціалізація дитини. Він призвичається, що багато незнайомих йому людей. І, звичайно, що він для себе нове бере те, що він контакт знаходить швидше з іншою людиною. Це дуже важливо, що він в середовищі новому для себе. Це він впевненіше себе почуває через це. На заході присутні 45 дітей. Тут вони змогли ближче познайомитися з художньою творчістю, зробити особливу ляльку-мотанку та створити свою аплікацію. Організатори кажуть, така акція не остання на цей тиждень, адже такі діти мають відчувати підтримку інших. Ми хочемо показати, що ми серед вас приймаємо, прийміть ми. Ми ті самі, як ви, і ми просто хочемо бути мужніми, веселими, щирими, відвертими. І оця от «Умілля ручки» – це одна зі складових тижневого марафону. Так само ми творчі, так само ми можемо, так само ми вміємо. І ми молодці. Свою інтелектуальну відсталість люди з синдромом Дауна, за словами науковців, компенсують душевністю, відкритістю і наївністю. Вони дуже добродушні, життєрадісні, позитивні люди і самі охоче прагнуть до спілкування. Окрім того, саме такі особливі діти зазвичай мають художній та музичний талант, артистичні здібності, схильність до поезії та спорту. Оксана Шевирюк, Анатолій Лопаченко. Новини.
Четверо шахтарів, які постраждали в аварії на шахті «Степова», вже приступили до роботи. Станом на сьогодні 16 осіб скерували на реабілітаційне лікування в стаціонар Львівської обласної лікарні відновного лікування номер 3 в Соснівці. Ще четверо залишається у 8-й міській лікарні. Стан всіх потерпілих від вибуху на даний час задовільний. Нагадаю, вибух на шахті «Степова» стався ще 2 березня. Загинули 8 шахтарів, понад 20 гірників постраждали. Провідні кардіохірурги Західної України та Києва підбили підсумки роботи профільних закладів та відділень за минулий рік. Спеціалісти пояснюють, рівень захворюваності на серцево-судинні недуги щороку зростає та молодшає. Тому обмін досвідом для допомоги таким хворим – одне з основних питань міжрегіональної конференції. Провідні кардіохірурги Західної України та Києва уже втретє в рамках медичної конференції у Львові ділились досвідом лікування пацієнтів із серцевою недостатністю. Можна багато перелічувати, починаючи з того, що роблять у Львові. Це хірургія аорти, операція коронарного шунтування на серці, що вже стала стандартом. Це все нові технології. Одне з основних питань цьогорічної зустрічі – допомога хворим із аневризмою аорти. Львівська клініка робить ці операції більше 25 років. Інститут Амосова має ще більший досвід, ще більшу традицію виконання тих операцій. Разом з тим, ці операції в цілому світі залишаються дуже складними і пов'язаними з високою смертністю. Виклики часу – це мініінвазивна хірургія для пацієнтів. Медійний простір став всеохоплюючим, доступність інформації, і пацієнт від лікаря в тому числі вимагає кваліфікованої і якісної хірургії, але з найменшою операційною травмою. Я вважаю, що це є так само одне з наших завдань. Хоча на Львівщині кардіохірургія неабияк розвинулась за останні десятиліття, кардіохірургічне відділення Львівської обласної клінічної лікарні переповнене пацієнтами, розповідає головний лікар закладу, депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка. Приємно те, що наша кардіохірургія йде на високому рівні, що наші спеціалісти прирівнюються до спеціалістів міста Києва. У нас на сьогодні працює 3 операційні, всі вони є заповнені. Нам тільки бракує ліжко-місць, тому що пацієнти потребують десь лежати, а кардіохірургів достатньо. За словами учасників конференції, рівень захворюваності на серцево-судинні недуги серед населення зростає. Тому застосування нових практик та методик у роботі кардіохірургів по всій Україні є викликом сьогодення. У театрі Марії Зіньковецької – прем'єра. «Чоловік моєї дружини» – театральна постановка від хорватського драматурга. Вперше на українській сцені. Репетицію вже бачила наша Олена Данилу. Прем'єра відбудеться вже цих вихідних. Потім будуть ще 2 вистави у квітні. Цей наш такий непростий час. Хотілося зробити якусь таку розрядку, щоб люди на якийсь час забули якісь там негаразди і прийшли до нас щиро посміятись, ми так сподіваємось, і подивитися на проблеми сучасних чоловіків. Вистава на 2 акторів. Тема п'єси – традиційний любовний трикутник. Автор розмірковує про страхи, які супроводжують подружнє життя, та про пошук ідеального чоловіка. Насправді там ще й третій персонаж. Тільки він не з'являється у п'єсі, це є жінка. А цієї жінки, які, я вважаю, є головний персонаж цієї вистави, 2 чоловіки, які живуть і розповідають про цю жінку. І ці 2 чоловіки, попри всю цю комедію, а ми сподіваємося, що це комедія ситуації, вони розмірковують, філософствують, чи можна все ж таки нам, чоловікам, жити без жінки. Готувалися до цієї прем'єри майже півроку. Актори зізнаються, що за цей час уже звикли до своїх персонажів. Я просто прочитав, подивився цих 2 персонажів, цих 2 людей. Але коли мене вже призначили, і перші репетиції, ти починаєш звикати, починаєш приміряти на себе, зодягати. Постановники сподіваються, що ця вистава буде до вподоби кожному, адже тема сім'ї залишається актуальною сьогодні. Олена Данило, Віталій Руденко, новини. Сьогодні весь світ говорить віршами. 21 березня – Всесвітній день поезії. Саме ця словесна творчість, як зазначено в ухвалі ЮНЕСКО, може стати відповіддю на найгостріші та найглибші духовні запити сучасної людини. Головною метою щорічного відзначення – насамперед залучення до віршованого мистецтва сучасних людей. Водночас львів'яни довели, поезія займає чи не перше місце в їхньому житті. Шукайте цензура в собі, він там живе дрімучий, без годіння, він там сидить, мов чортик у трубі, і тихо вилучає з нас сумління. З середини, потроху, не зараз, він вийме деяка іконка, і непомітно вийме в нас і з нас, залишиться одна лише оболонка. Перший, який я вивчила на пам'ять, хвалився кіт, що він убрід, Дніпро перебреде.
І як пішов, він не прийшов. Нема кота ніде. Отож ніколи не хвались, коли не можеш, не берись. Садок вишневий коло хати, хущі над вишнями гудуть, плугатові з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матові вечері ждуть. На цьому у мене все. Далі новини спорту. Я ж з вами прощаюся. Час спортивних новин на ТРК Львів. Мої вітання. Побоксували на славу. У Львові завершився зональний чемпіонат України з боксу серед юнаків 2003-2004 років народження. Хлопці змагалися не лише за звання переможця, а й виборювали путівки на фінальну частину чемпіонату України. Які результати продемонстрували львівські бійці, знає Василь Старецький. Львів'янин Юрій Строєнко на змаганнях у рідних стінах показав високий результат. Впевнено переміг у всіх поєдинках, здобув звання регіонального чемпіона України і виборов путівку на головні змагання. У мене був суперник Ілля з Івано-Франківської області. Ну, я виграв, він був лівша. Це було досить важко, але я переміг. Не відстав від свого колеги по команді і вихованець Стрийської школи боксу Денис Роздольський. У фінальному поєдинку переміг теж боксера львівської команди. У мене це вже був другий чемпіонат України. Мені ж було легше боксувати, ніж першого разу. Цього разу я вже чуть потренувався, і тренер більше підказок давав, як бити з кута і як працювати з цим хлопчиком. Загалом 79 юних боксерів Західної України позмагалися у 20 вагових категоріях. Найчисельнішою була команда Львівської області. Вона і здобула найбільше перепусток на фінальну частину чемпіонату України. Тренер команди Олег Фецина задоволений своїми бійцями. На даному етапі наша команда, у нас 16 фіналістів, тобто 16 чоловік поїде на чемпіонат України в місто Надвірне. Загалом команда в хорошому складі, і я думаю, ми покажемо на чемпіонаті України хороший результат. Змагання боксерів Західної України у Львові тривали 3 дні і пройшли на високому організаційному та спортивному рівні. Всі ці дітки показують хороші результати і, тобто, з характером, так що Закарпатська область, як бачите, Франківська. Ну, я думаю, що в фіналі мало би бути хоча б 10 чоловік таких хлопчиків. А там вже, як то кажуть, як побачить, удача покаже. Тепер львівські переможці та призери зонального чемпіонату проведуть підготовчі збори. І вже в квітні виборюватимуть медалі на фінальних змаганнях чемпіонату України, який відбудеться у Надвірній. У квітні розпочнеться друга частина чемпіонату України з футболу. Львівські «Карпати» стартують поєдинком проти «Сталі» з Кам'янського. Матч на арені Львів відбудеться 1 квітня. Наступний матч «Зелено-білі» теж гратимуть на домашньому стадіоні. 8 квітня прийматимуть «Дніпро». Зазначу, що квитки на всі поєдинки на арені Львів належатимуть до категорії «Економ». А підготовка до ігор нескорених розпочата. У квітні в Києві відбудеться всеукраїнський етап змагань. Там визначать спортсменів, що представлять Україну на іграх «Invictus» у Канаді. Як іде підготовка, бачили наші журналісти. Кожне своє тренування молодший сержант та командир відділення 25-ї повітряно-десантної бригади Сергій Калитюк починає з розминки. Відразу лук до рук не візьмеш. Саме йому він надав перевагу для участі в іграх нескорених. Точніше, це лук обрав Сергія, адже найбільше хлопець хотів би показати себе у настільному тенісі або кульовій стрільбі. Діло в тому, що просто справа в тому, що на Україну в цьому році дали 6 дисциплін. Хоч і з труднощами, але мені вдалося потрапити в одну з них – стрільбу з лука. Але й тут трохи складно, спина не тримає і я падаю. Але вже плюс-мінус почало виходити. Це почало виходитися. Влітку 2 роки тому Сергій отримав кульові поранення. Після цього проходив тривалу реабілітацію. До Львова спортсмен переїхав із Дніпра. 5 кульових. Спину 5 кульових у спину. Пошкодили легеню, 5-й, 6-й та 7-й хребці, лімфоузол, печінку. Ну от, немає чутливості нижче грудей. Печінь. Сергій хотів би тренуватись більше, але тренер просить робити в неділю перерву. Та вправляючись з луком і 6 днів на тиждень, йому вдалося виконати юніорський розряд всього за 5 місяця тренувань. Таким був спорт сьогодні. Ми з вами зустрінемось вже звично завтра в цей же час. Гарного і теплого вам вечора. До зустрічі. Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».